Отця і Сина і Святого Духа. Сина і Святого Духа. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Боже вічний, Ти зібрав воєдино віддалених від себе і встановив для них нерозривний союз любові. Ти благословив Ісаака і Ревеку, і вчинив їх наслідниками Твоєї вічності. Сам благослови рабів Твоїх усіх Юрія та Христину, наставляючи на всяке добре діло, бо милостивий чоловіку любить Бог Єси. Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Миру всім. Голови ваші, Господеві, приклоніть. Господи Боже наш, Ти з-поміж народів найперше вручив церкву Діву чисту, благослови ці заручені, і з'єднай і охорони рабів Твоїх цих мири єдиномисні, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Перед живою Божою Христиною, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отця, Сина і Господеві помолімся. Господи Боже наш, Ти Бог супутником слуги патріарха Авраама, Месопотамії, посилаючи визватити дружину для пана його Ісаака, і відкриємо через черпання води, щоб заручити Ревеку. Сам благослови заручений рабів Твоїх цього Юрія і Христини. І утверди промовленими словом, тверди їх святим Твоїм з'єднанням, Ти спочатку сотворив чоловічу стаді жіночу, і Ти з'єднуєш з мужем жену на поміч і на приймання людського роду. Сам отже, Господи Боже наш, Ти, що послав істину в насліддя Твоє, і обітницю Твою рабам Твоїм, отцям нашим, вибранцям Твоїм з роду в рід, зглянься на раба Твого Юрія і на рабу Твою Христину, утверди заручених у вірі єдинодумстві, істині й любові. Ти, бо, Господи, показав встановлення заручені, утвердження всього. Через перстень була дана влада Йосифі в Єгипті, через перстень прославився Даниїл у країні Вавилонській, через перстень виявилася істина Тамари, через перстень Отець наш Небесний, щедрий був до Сина Свого. Дайте, бо мовить перстень на правицю Його, і заколовши готовителя їжми, веселімся. Сама правиця Твоя, Господи, озброїла Мойсея у Червоному морі. Словом бо Твоїм істину небеса утвердилися, і земля основалася. І правиця рабів Твоїх благословиться, слава Твоїм могутнім раменом Твоїм високим. Самоотвілені владико, благословиться накладання перстенів благословенням небесним. І ангел Твій нехай іде перед ними в усі дні життя їх, бо Ти благословляєш і освячуєш, все Тобі славу висилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Остань, благословити слушається Господа, благослови тебе Господь цього, і побачив Твого Єрусалиму, посиді життя Твого, і побачив синів і синів, верна Ізраїля. Чи маєш ти, Юрій, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину цю Христину, що і тут перед собою бачиш? Так. Очі. Так. Чи не прирікав ти іншій невістці? Дивіться в очі одне одне. Чи маєш ти, Христина, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за мужа цього Юрія, що і тут перед собою бачиш? Так. Чи не прирікала ти іншому мужу? Ні. Благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Мирі, Господеві, помолімся. За рабів Божих, Юрія і Христину, що нині з'єднуються одне з одним і спільноту подружжя за спасіння їх. Господу помолімся. Господи, що благословених хлопцях подружжя, те, що в хані Галилейській, Господеві, помолімся. Господи, помолімся. Дані потрібно почайся, землі до дроби на добро, Господеві, помолімся. Господи, помолімся.
Слава ім'я нам усе, що для спасіння просимо, Господеві, помолімся. Слава всім нам від всякої скорби, нужди, Господеві, помолімся. З'єднає їх єдиномислі, вінчає їх на любов, злучає їх в одне тіло, даруй їм потомство радістю дітям, бо Твоя є влада, і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Повторюйте за мною найважніший момент присяги перед Богом. Я, Юрій, Я, Юрій, беру тебе, Христина, за жінку беру тебе Христина за жінку, і прирікаю тобі любов, перерікаю тобі любов, вірність вірність, і чесність подружню, чесність подружжя, і що не залишу тебе аж до смерті. і що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, поможи, Так мені Боже поможе, Тройці святі, єдиній Тройці святі єдині і всі святі. і всі святі. Я, Христина, Я Христина, беру тебе, Юрія, за мужа беру тебе, Юрія, за і мужа прирікаю тобі любов, і прирікаю тобі любов, вірність, вірність, чесність і чесність послуг подружній, і послуг і подружній, що не залишу тебе аж до смерті. і що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, поможи, Так мені, Боже, поможи. Тройці святі, єдиній Тройці святі і єдині всі святі. і всі святі. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає. Вінчається раб Божий Юрій з рабою Божою Христиною, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Можете поправитися. Вінчається раба Божа Христина з рабом Божим Юрієм, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже, наш славою і честю вінчає, Господи Боже, наш славою і честю вінчає, Господи Боже, наш славою і честю вінчає. Будьмо уважні, миру всім премудрість, будьмо уважні. Слухаймо святого Євангелія, миру всім. І духові Твоєму. І Івана, святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, одного разу було весілля в Кані Галилейській, була там мати Ісуса, запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього, вина не мають. Ісус відповів їй, що мені й тобі, жінко, що не прийшла моя година. Але мати його мовила до слуг, що тільки скаже вам робіть. Було ж там 6 кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень, кожна вміщала 2 або 3 міри. Сказав їм Ісус, наповніть посудини водою. Вони наповнили їх доверху. Далі каже, зачерпніть тепер і несіть до весільного старости, і понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду. Закликав він молодого і каже до нього, кожен чоловік дає спершу вино добре, а як оп'ються гірше, ти ж добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні його вірували в нього. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Господи, Господи, Збережи в мирі єдиномислі, покажи чесним їх подружжя, збережи нескверненим їх ложе, зволь, щоб їх співжиття було непорочне, дай їм дожити глибокої старости і чистим серцем сповняти заповіді Твої, бо Ти єси Бог наш, Бог, що милий, спасає Тобі славу, висилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. І сподоби нас, владику, зі сміливістю, неосудно сміливістю,
посміти призивати тебе небесного Бога Отця і молити. Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Мир усім. Голови ваші, Господеві, преклоніть. Господи, Поблагословилося Твоє ім'я, і прославилося Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Возвеличься же Мошея к Аврааму, благословися в Исааке, ночи, Яков, приходящий в мире, исполняющим правду заповеди Божьи. Ты не видишь, возвеличься Исаака, веселися и градаки, не носишь грехи, мешающие своим мужем, продаживающий смерть закону, в руках Бога Бога. Господеві, помолімся. Господи, Боже, Боже наш, що прийшов у Кану Галилейську і подружжя там благословив, благословиш рабів Твоїх оцих, що з волі Твої з'єдналися у спільноту подружжя. Благослови їхні входи і виходи, умнож у добрі життя їх, прийми від всіх у царстві Твоїм, зберігаючи їх чистими, непорочними, бездоганними на віки вічні. Отець, Син і Святий Дух, все свята й насушна, живоначальна Тройця, єдине Божество і царство, нехай благословить вас, і нехай дасть вам довге життя, радість у дітях, успіх у житті і вірі, нехай сповнить вас у всяких дібр на землі, нехай сподобить вас і добре обіцяні приймати молитвами Святої Богородиці і всіх святих. Премудрість. чесне життя раби, незрівняно славі серафимів, роби за дітя благослови нас, сушували тебе величай. Христос, ми воскресний з наших істини, Бог наш, у Хані Галилейській, пришельця в світі, і подружжя показали над вами приписує своїй матері, святих славних і церквальних апостолів, святих Богом вінчаних царів рівноапостолів Константина і Олени, святого великомученика Прокопія і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбе. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Дорогі молодята, сьогодні велике і радісне свято для вас, найперше, для ваших родин, тому що через цю тайну ви стаєте двоє одним тілом. Може, пару років назад ви і не знали, що існуєте на світі одне про одного, але прийшов момент, коли стаєте на рушник в храмі перед Богом і кажете, що завжди будете разом. Що вас об'єднує? Це любов, яку Бог дарує вам.
а ви цю любов даруєте одне одному. І так знову твориться нове життя, бо також на цей світ прийшли створені з любові. Не один раз ви сказали Христині, я тебе люблю, правда? І вона вам. І не одну смс-ку написала. Але що я хочу сказати, щоб ці слова ви ніколи не забули у вашому житті, щоб щодня їх повторювали. Якщо запитати одружених, чи вони так повторюють після весілля, як це було до весілля. Можна відповісти по-різному, що не тільки словами, ділами, вчинками, прикладом, життям можна доказувати любов, але дарувати слова любові потрібно завжди. Це тільки буде вінцем тої вашої любові, яку Бог вам дарує, а ви її даруєте одне одному. Пам'ятайте завжди на сьогоднішній день, на це Боже благословення, на це щастя, радість, яке переживаєте, і хвилювання, яке переживаєте, і трепет в серці, який ніхто не може відчути сьогодні, тільки ви найбільше. І коли Бог, до якого ви прийшли сьогодні отримати благословення, буде у вас на першому місці, то все інше буде на своєму і на правильному місці. Нехай Богородиця завжди вами опікується, щоб ви були вірні одне одному і Богові, і також віддані завжди одне одному і Богові, щоб вона вами опікувалась, кріпила і берегла під своїм омофором і покровом на многі і благі літа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Боже наш, що говорив через пророків і провістив просвідчення всіх народів в останніх поколіннях, не хотячи, щоб хтось утворених тобою людей залишився поза твоїм спасенням, встановив ти закони через апостола Павла, щоб чоловіки і жінки, що в вірі живуться, творили твою славу, і одні мають з непокритою головою славу і хвалу святому імені Твоєму приносити, а інші з покритою головою. Сам, владико, чоловіку любче, благослови рабу Твою цю Христину і прикраси голову і красою Тобі благодною, щоб, живучи за всіми Твоїми заповідями і будучи першою у всіх чеснотах, вона доброчесність свою зберегла, і разом з даним їй Тобою чоловіком вічні Твої блага отримала, бо милостивий чоловіку любить Бог єси, і Тобі славу висилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Нехай покриє тебе покровом крил своїх, збереже тебе від усякого зла всі дні життя Твого, і дасть тобі бачити синів Твоїх, аж до 3-4 коліна розбудуть Твоїм окропленням цієї свяченої води, нехай зійде і перебуває на Твоїх благословення Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Іди в мирі, пильно бережи всі заповіді Господні у страсті Його всі дні життя Твого, корячись мужеві Твоєму, як велить Господь, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Благодати духовної, подателю вічного спасіння, сам Господи, пошли Духа Твого Святого, і з вишнім благословенням на образ цей, що він озброєний, силою небесного заступництва буде тих, хто захоче його вживати помічним, для тілесного спасіння, заступництва і помочі, бо Ти благословляєш і освячиш усе, і Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Благословляється, освячується образ цей, кроку цієї свячення, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Не тут тут. Інше залишимо. Тут. Це ваші свідоцтва про них сьогодні. Де ваша дружка? Зараз мені. Дружка, будь ласка, тут ви. Ось тут. І дружба перша має бути прізвище своє. Де тебе? О, а я вам дала також. Тут, будь ласка, підпис. Так. І дружка, що тут в протоколі.